вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Вітаю! Мене звати пані Ольга, і сьогодні ми з вами поговоримо про лінію у мистецтві та форм, яких вона може набути. На попередньому занятті ми з вами познайомилися з крапкою. Тепер ви знаєте, що крапка – це найменше, що є в зображенні на малюнках. Я отримала ваші чудові роботи в групі «Всеукраїнська школа онлайн Пінчук Арт Центр». Дуже вам дякую за це. Тож сьогодні ми дізнаємося про подругу крапки. Її звати Лінія. Лінія задає напрям нашому малюнку та створює форму. А крапки – це наче цеглинки, які будують наше зображення. Тож давайте з нею познайомимося. Для сьогоднішнього заняття вам знадобляться наступні матеріали. Олівець, пензлики, водичка, фарба та палітра, якщо ви хочете створити нові кольори. Отже, давайте починати. Ви можете використовувати олівець, я буду працювати маркером, щоб вам було краще видно. Ставимо крапку з краєчку аркуша. І не відриваючи руки, проводимо лінію. Знайомтесь, це горизонтальна лінія. Отже, давайте разом пошукаємо горизонтальні лінії, які є у вас вдома. Наприклад, зараз у мене є горизонтальна лінія – це поверхня стола, полички позаду мене, також є підвіконня. Давайте подивимося у вікно. За вікном можна побачити обрій – лінію горизонту. Лінія горизонту – це місце, де земля зустрічається з небом. Що ви там бачите? Можливо, там є будинки, дерева. За лінію горизонту від'їжджають автомобілі та поїзди. На лінії горизонту зустрічається море та небо. Давайте зараз з вами намалюємо те, що є на вашій лінії горизонту. Ми беремо олівець і малюємо. Для прикладу, я буду фантазувати, в мене це будуть два будиночки. Один низенький, інший трохи вищий. Біля будиночків ростуть дерева. І з правої сторони я також малюю один будиночок. Лінію горизонту можна розміщувати в різних місцях. Вона може бути нижче моєї, може бути посередині аркуша або трошки вище. Тоді небо буде зовсім трошечки, а земля буде займати більше місця. А ось погляньте, як лінію горизонту зобразив український художник Казимир Малевич. Багато ліній утворює ціле поле, по якому біжать червоні коні. Давайте візьмемо новий аркуш і створимо ще одну лінію. Ставимо крапку олівцем і проводимо вгору її. Познайомтесь, будь ласка. Це вертикальна лінія. Ви також можете побачити вертикальні лінії повсюди. Це може бути дерева чи травинки. Придивіться уважно, як вони ростуть. Давайте з вами поглянемо на картину Ольги Розанової. А тепер уявіть, що ми з вами стали дуже маленькими. Наприклад, комахами. Як в фільмі «Людина-мураха». І тепер всі травинки, всі стебельця здаються нам гігантськими. Бачите, що можна створити за допомогою однієї лише вертикальної лінії? Якщо горизонтальні лінії створюють відчуття простору та горизонт, вертикальні лінії дають відчуття висоти. Погляньте уважно на ці берези. Завдяки сонцю та теплу рослини ростуть. Але ж не тільки рослини тягнуться до сонечка. Приміром, погляньте на цей храм. Цей собор у іспанському місті Барселона був створений в епоху середньовіччя, а цей стиль отримав назву готика. Він наче злітає до неба. Що у нього такого унікального?
Погляньте уважно, весь собор вкритий загостреними та колючими шпилями. Поряд із ним людина відчуває себе зовсім маленькою та вразливою, наче та комаха поруч із стеблинкою. Будівництво таких соборів свідчило про те, що люди прагнуть впізнати Бога та вшанувати Його. Ми з вами познайомилися з вертикальною та горизонтальною лініями. Давайте зараз подружимося ще з однією. Її звуть діагональна лінія. Ставимо крапочку і проводимо лінію навскоси. Ось так вона виглядає. Аби бути стійкими та довговічними, вежі повинні стояти вертикально. Але погляньте на цю вежу, яка знаходиться в місті Піза. Вона наче схилилася та втомилася від довгих років, протягом яких вона стояла та радувала людей. Не дивно, тому що вона є улюбленицею мешканців міста та туристів. Вона не стоїть вертикально, але й не лежить горизонтально. Вона знаходиться по лінії діагональній. Діагональні лінії допомагають нам зобразити рух та його напрям. Погляньте, будь ласка, на картину української художниці Валерії Трубіної. Це маленьке щуреня Ганс. Він потрапив під сильний вітер та дощ. Подивіться, краплинки створюють діагональну лінію. Чи потрапляли ви коли-небудь під дощ? Пам'ятаєте, як було холодно та мокро? І як сильно дув вітер? На жаль, наш Ганс загубив свій синій шалик. Художниця зобразила діагональними лініями, як сильно лє дощ і як сильно дме вітер. Отже, лінія допомогла художниці зобразити напрям вітру та дощу. Горизонтальні, вертикальні та діагональні лінії можна поєднувати в одному малюнку. Від цього картина може бути ще цікавішою. Ось погляньте, як майстерно художник Джорджо де Кіріко зобразив міську площу. Давайте відшукаємо всі лінії. Почнемо з горизонтальної. Бачите, де вона знаходиться? А тепер відшукаємо вертикальні лінії. Знайшли? Вірно, це вежа, опори будинків, пам'ятник. А ось з діагональними лініями взагалі відкривається купа таємниць. Наприклад, за діагональними лініями на цій роботі ми можемо дізнатися, яка зараз пора дня. Ми можемо здогадатися, що це вечір за тінню від пам'ятника. А тепер загадка для вас. Скажіть, будь ласка, коли тінь від предметів найменша? У яку пору дня? Але це ще не все. Якщо горизонтальну лінію зламати, то утвориться кут. Це наче дві діагональні лінії, які зустрічаються. Давайте подумаємо, де ми можемо побачити таку лінію в природі. Такий кут. Це гора, правильно. Чи були коли-небудь ви в горах? Ось погляньте, як майстерно японський художник Хокусай зобразив гору Фудзі. Темно-синя лінія на блакитному тлі зображує надвечір'я. Подумайте, на яку геометричну фігуру схожі гори. Правильно, на трикутники. Погляньте, будь ласка, на цю роботу українського художника Олега Тістола. На перший погляд ми бачимо декілька трикутників та горизонтальні лінії. Але ж ми з вами вже добре знаємо, що ці трикутники легко перетворюються на гори, а горизонтальні лінії – на лінію горизонту та поле. Давайте з вами разом зараз намалюємо декілька гір трикутників. Отже, беремо олівець або фломастер і спершу давайте намалюємо низеньку пологу гору. Поряд з нею намалюємо високу і дуже-дуже круту. І ще одну, яка буде дуже рівненькою і середньою за висотою. Малюємо лінію горизонту. Ось які гори у нас вийшли. Отже, ми вже дізналися, що горизонтальну лінію можна зігнути. А ще, що може вийти ще? Ми можемо лінію закрутити. Давайте подивимося на цю роботу японського художника Хокусая, про якого вже йшлося.
Подивіться, яке бурхливо в нього вийшло море. Ми бачимо велику хвилю біля берегів Японії. Давайте разом з вами зараз зобразимо море. Отже, малюємо великі зігнуті лінії. Подивіться, яка велика хвиля. Схоже на роботу Хокусая. Але всі ми любимо купатися у морі, коли воно спокійне. Тож давайте з вами спробуємо зобразити спокійне море. Нам також допоможе в цьому лінія. Ми будемо також малювати зігнуті лінії, але вони будуть не дуже сильно згинатися. Малюємо нашим маркером декілька таких ліній. І мені ще захотілося намалювати сонечко, яке мені посміхається. Ось таке спокійне море. Що ще ми можемо зобразити лінією? Приміром, якщо ми закрутимо нашу лінію, то вона буде спіральною. Давайте спробуємо це зробити. Ось як вона виглядає. А тепер погляньте на це фото. Впізнаєте? Вірно, це мушля. Ви, певно, бачили равликів вже цієї весни. Саме мушлю можна зобразити спіральною лінією. А що ще? Давні люди прикрашали свої будинки, глиняний посуд орнаментами. І дуже часто саме спіральною лінією вони зображали воду, тому що для них вона була дуже цінною. Давайте разом з вами створимо невеличкий орнамент нагадування про воду. Я це зроблю на тому ж аркуші. І поруч буде другий рядок, такі самі хвильки, які повторюють верхній ряд. Ви можете малювати це кольоровими фломастерами, наприклад, синім кольором. Ось такий вийшов у нас орнамент нагадування про воду. Орнамент – це коли одна й та сама деталь повторюється багато-багато разів, як у мене. Лініями можна зобразити дуже багато чого. Навіть наш настрій або емоції. Давайте подивимось на роботу американського художника Джексона Поллока, який просто розливав фарбу і емоційно наносив нею лінії. Як ви думаєте, в якому настрої була створена ця робота? Тут ми не побачимо ні чітких горизонталей, ні чітких вертикалей. Але якщо придивитися, можливо, ми знайдемо спіральну лінію або цілий клубок ліній, який нагадає нам певні об'єкти чи знайомі предмети. Що нам нагадують такі лінії? Коли ми купуємо нову ручку, ми розписуємо її, щоб перевірити, чи гарно вона пише. Перед вами робота української художниці Анни Звягінцевої. Вона збільшила аркуш з кривулями, аркуш, де розписували кулькові ручки люди, до простору галереї. Самі звивісті лінії стали більше, ніж розмір людини, а аркуш перетворився на галерейну підлогу. А тепер переходимо до творчого завдання. Беремо чистий аркуш і проводимо різноманітні лінії. Це можуть бути горизонтальні, вертикальні, діагональні, спіральні. Можливо, це дві діагоналі. Також можна зобразити кривулю. І ще одну. І мені хочеться лінію напівколо. Ось так. Тепер знайдіть геометричні фігури або просто цікаві форми, які утворилися на перетині цих ліній. Також нам знадобиться пензлик та фарба. Будемо разом з вами знаходити ці форми і зафарбовувати їх в різні кольори. Я почну з фіолетового кольору.
ось у мене утворився такий пологий трикутничок. Також мені подобається ця форма. Тепер візьмемо інший колір. Я візьму зелений. Шукайте ті форми, які вам подобаються, і зафарбовуйте їх. Які різні форми у нас утворилися. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з лінією. Побачили, що вона буває дуже різною, і навіть найпростішою лінією можна зобразити дуже багато чого. Наприклад, вертикальною лінією ми передаємо висоту. Горизонтальною лінією можемо намалювати горизонт, це може бути море або земля. Діагональною лінією ми вказуємо напрям руху. А якщо зігнути горизонтальну лінію, то вийдуть гори. Якщо лінію закрутити, то вийде мушля або хвилька. Прошу вас ділитися своїми малюнками в групі «Всеукраїнська школа онлайн Пінчук Арт-Центр» в Фейсбуці. Дуже дякую за час, проведений разом зі мною. До нових зустрічей!